Пісня. Хто її написав? Ванька Встанька. Я дуже розізлилася. Ну, просто дивись, я Іванівна. Її. Мого тата звати Іван. Мого діда звати Іван. Мого прадіда звати Іван. Угу. Мого наступного пса буде звати Іван. Мого брадіда теж звати а Іван. А ти тут написала Ванька Встанька. Леся, ця пісня не про наших прекрасних Іванів. Це якраз пісня про образ Ваньки Встаньки, ну, який ми всі асоціюємо з руснявим цим солдатом. Который лежав на печі. Звичайно, який прийшов до, ну, в нашу країну, щоб порушувати наш суверенітет. І ця пісня саме про цих людей. Угу. Про це, ні, не людей навіть. Навіть солдати, навіть ЗСУ мені писали, що я Іван, але дуже вдячний тобі за цю пісню. Кидали мені відео закопів, як вони кажуть, що їм ще більше хочеться цю русню.